Банк в режимі очікування. Беруть кредити, а віддавати чим ці кредити потім? Чому переговори з МВФ зайшли в глухий кут? І чи справді від кредиту залежить життя країни? Пройти 21 рік без чергового траншу Міжнародного валютного фонду буде важче набагато. Корумповані чиновники та паралізовані суди. Чому навіть за гроші Україна не може провести реформи? Приймати закон саме виключно на догоду МВФ – це абсолютно неправильно. На кону 80 мільярдів гривень. Що буде з цінами, пенсіями і зарплатами, якщо МВФ їх нам не дасть? Чи війна, як завжди у цій порі? Друзі, дві години справді цікавої дискусії. Юрій Бібі, Катерина Лисенко в студії, ми починаємо. Рік без МВФ – це найбільший провал влади чи спасіння від кредитного ярма? Чи виживе наша країна без кредиту від Міжнародного валютного фонду? Хто винен, власне, в тому, що реформи у нас пробуксовують і чого нам з вами чекати? Забута місія «Рік без грошей МВФ» – це тема сьогоднішньої нашої з вами дискусії. Я рада вітати гості нашої студії – Олена Шуляк, народний депутат «Слуга народу», Нестор Шуфрич, депутат «Опозиційна платформа за життя», Павло Кухта, радник міністра енергетики, та Кіра Рудик доїжджає до нас, за декілька хвилин доєднається. Також з нами Артур Герасимов, співголова фракції «Європейська солідарність». Вечір добрий. Тарас Загородній, політичний експерт, керуючий партнер Національної антикризової групи. Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу, колишній заступник голови Національного банку України. Добрий вечір. Також, друзі, до нашої дискусії обов'язково долучиться народний депутат Данило Гетьманцев, це голова парламентського комітету з питань фінансів, і радник президента з економічних питань Олег Устенко. Безумовно, наші глядачі, вони, на жаль, фізично не присутні в студії, але шляхом онлайн вони завжди будуть долучені до нас. Добрий вечір вам, дякую, що ви сьогодні з нами. Правила ви знаєте, як тільки у вас виникає будь-яке запитання до когось з учасників нашого ефіру, будь ласка, звертайтесь до наших редакторів, у вас буде можливість задати запитання і, безумовно, отримати відповідь. Ну і, шановні учасники ефіру, зверніть, будь ласка, увагу на наші картини. Традиційна, я б сказав би, фішка нашої програми – це роботи українських митців, українських художників. Вони ось так от через свою призму бачать проблематику, яку сьогодні ми будемо з вами обговорювати. Сьогодні тема Міжнародного валютного фонду, взаємодія з Україною. От, власне, про це ми сьогодні будемо говорити. Власне, чому ми не отримали гроші, на які сподівалися ще рік тому. Але перш ніж розпочати дискусію, я хочу, щоб ми звернули увагу на екран, бо те, що вчора заявив представник МВФ у Вашингтоні Джері Райс, стало певним холодним душем для України і для влади, напевно. Давайте послухаємо. У нас тривають обговорення цих питань з українською владою. Ми в контакті. І певний прогрес уже є. Однак потрібно більше, щоб завершити перший перегляд програми. Ми чекали на гроші від МВФ у вересні минулого року, потім перетягували цю дату на кінець року, очікували в наступному році. Очікування, очікування, очікування. Вчора стала заява, вона лаконічна, але у Міжнародному валютному фонді кажуть, що Україна недостатньо виконала для того, щоб отримувати ці кошти, і Міжнародний валютний фонд не бачить підстав для виділення траншу Україні. Пане Павло, питання, напевно, до вас. Що це означає? Наскільки скільки кроків назад ми зробили і скільки кроків вперед нам треба зараз зробити? Дивіться, рік без траншу – це дещо нетипово для України. Тобто наш звичний темп – це один транш на рік. Що, в принципі, замало. Ми постійно запізнювалися, ми постійно тягнули. В принципі, через це ми вічно цю програму МВФ не можемо завершити. Якщо ви згадаєте, ми так стрибуємо з програми в програму. Одна так переходить в іншу, і ми ніяк не можемо завершити і, власне, вийти в самостійне вже плавання. Що і є, напевно, остаточною нашою метою у співробітництві з МВФ. Бо вічно з ними ми явно не хочемо співпрацювати. Знову ж таки, я б не робив зараз цього трагедію, тим більше, що я думаю, що ми все-таки до вересня, сподіваюся, отримаємо цей транш. JP Morgan, інвестиційний банк, якраз в своєму прогнозі, буквально сьогодні опубліковано, вони теж казали, що вони цього очікують. Там дійсно залишилося питання голосування в парламенті по антикорупційних, по судових речах.
Але загалом це все. Тобто, в принципі, ми можемо вже рухатися вперед, отримати перегляд програми. Окей, ну, про умови ми ще будемо детально говорити, що потрібно ухвалити парламенту з тим, аби отримати цей транш. Пане Несторе, от ми рік прожили без цього траншу, чи зможемо прожити більше без нього, і чи варті ось ті гроші, які залишились, близько 3 мільярдів доларів, для того, аби виконувати ті умови, які нам Міжнародний валютний фонд пропонує? Ви знаєте, я традиційно винуждений вспомнити, скільки погибло людей в Україні від ковіду, більше 51,5 тисячі людей. При этом количество вакцинированных первой прививкой около 1 миллиона 300 тысяч и чуть менее 300 тысяч провакцинировано два раза. То есть 1 миллион 600 тысяч. В Италии за сутки вакцинируют 600 тысяч человек. 600 тысяч за сутки. И я сейчас обращаюсь к коллеге, которая представляет власть, но вы уже обязаны что-то делать для людей. То, что вы делаете, это просто преступление. Это преступная бездеятельность, из-за которой гибнут наши люди. И на этом фоне, конечно, очень больно смотреть заседания разных форумов, где о ковиде уже не говорят. За 2 недели после снятия Степанова вы с ковидом, как вы сказали, справились, вся Украина зеленая. Вопрос, зачем снимали Степанова? И вот в этом и есть ответ по поводу МВФ. Смотрите, вопрос коррупции стал номером... препятствие номер один для получения очередных траншей финансирования не только МВФ. Сворачиваются инвестиции. Инвесторы очень внимательно. Сначала было одно препятствие, это Донбасс. Сегодня коррупция. И действительно, коррупция это наш бич. Крали при Кравчуке? Крали. При Кучме крали? Крали. При Ющенко крали? Крали. При Януковиче крали? Крали. При Порошенко крали? Только крали. При этом никого не посадили, всегда догоняли по переднику. У меня возникает вопрос. А при Зеленском из действующих казнокрадов кого-то посадили? Нет. Значит, тоже крадут. Потому что они не могут ловить самих себя. И это видит весь финансовый мир. И они просто ищут возможности не давать деньги. Потом дадут деньги? Конечно, дадут. Они вынуждены дать деньги, чтобы вернуть предыдущие деньги. Они же не хотят, чтобы пропали то, что они дали раньше. Поэтому они дадут ровно столько, чтобы вернуть предыдущие. То есть это получается своего рода пирамида. Только в данном случае пирамида уже выстраивается МВФ. А я рад, что деньги не дают. Потому что при нормальной, трезвой оценке ситуации, надіюсь, що влада прийде до того, що треба розраховувати не на кредити, а на собственні ресурси. Пане Несторе, то чи варто виконувати ці умови зараз тим, аби отримати ці гроші? Так чи ні? Смотря які. Вопроси, які стосуються корупції, да, треба. Вопроси, які стосуються справедливого суду, звісно, треба. Вопросы, которые сдерживают рост пенсий, и вопросы, которые стимулируют рост тарифов, конечно, не надо. Вот это уже преступление. У нас уровень пенсии сегодня в 2 раза меньше, чем в 2013 году, а тарифы в 21 раз выше, а в долларовом эквиваленте в 4,5 раза выше. На 56%, останні дані Державної служби державної статистики, на 56% за рік зросла платіжка. Извините, очень плохо. На 56% зросла платіжка за рік. Это за год, извините. Я сказал, с 2014 года. То есть только за последний год на 56%, вы правильно говорите, поднялась стоимость платежки, при этом объем субсидий при Зеленском в 2 раза меньше, чем при Порошенко. Вы понимаете, мне сейчас признать, что субсидии при Порошенко были в 2 раза больше, это себе на горло наступить. Но я хочу говорить правду, это, к сожалению, правда. При Порошенко было 55 миллиардов. Больше 70. Сколько? Больше 70. Не, ну когда вы уходили в 2019 году, давайте тоже, было 55. 18-й год, если не помиляюсь. Ну, 18-й было действительно 70 чем-то, потом в 19-м, это же еще был ваш бюджет, Артур, было 55, сегодня, если не ошибаюсь, 36. Вот скажите мне, а люди стали в 2 раза богаче, что почти в 2 раза сократили объем субсидий?
Вот в этом и весь ответ на вопросы. Да. Сегодня за все транши МВФ платит украинец. У нас нет инноваций, у нас нет экономического взрыва, у нас за все платит пане украинец. Пане Нестор, абсолютно зрозуміло. Да. Пане Артуре, ну раз ви вже почали, ми потім надамо змогу, згадували і Петра Порошенка, в тому числі у вас буде можливість відреагувати. Щодо співпраці з Міжнародним валютним фондом, співпрацювали, зокрема, і при попередній владі також, і умови також були різними абсолютно, в тому числі і політичними. Питання таке, чи до багатьох країн висуваються політичні умови, скажіть, будь ласка, чи Україна в цьому контексті дійсно особлива? Тому що, коли мова йде про фінансово-економічний сектор, я це можу зрозуміти. Але коли мова йде там про суди, наприклад, коли мова йде про НАБУ, ну, для мене це питання. Як думаєте ви? Дивіться, я би хотів почав з фрази, яку, знаєте, як то кажуть, нет пророка в своєму отечестві. Не ми, а наші міжнародні партнери, друзі України, сказали, що за президентства Порошенка в Україні було зроблено більше реформ корисних для країни і для людей, ніж за всі попередні роки нашої незалежності. Чому це важливо? І друга теза, яку дуже важливо знати. За Порошенка все, про що ми домовлялися з МВФ, всі транші знаходили, ми виконували всі програми. Це дуже важливий момент. А тепер увага. Чи... Пане Артуре, вибачте, будь ласка, які програми? Ми не виконали жодну програму, лише одна в 96-му році була виконана урядом України. От якщо ви подивитеся, якраз 14-19 роки всі програми чітко поступали. А тепер увага. Не виконані. Якщо ви не будете... Не виконані, каже Шуляк. Були виконані. Ну, я також не знаю. А тепер увага, якщо ви не будете перебивати. Вибачте. Перше, от чому зараз грошей не отримують? Питання дуже просте. І чому важливий МВФ? Питання не тільки і не стільки в тому, скільки грошей ви отримаєте від Міжнародного валютного фонду, від міжнародних фінансових організацій. Питання в факті співпраці. Тому що, якщо ви говорите про звичайних інституційних інвесторів, про звичайних інвесторів підприємств, які створюють робочі місця, коли вони заходять в ту чи іншу країну, одне з ключових питань для них – чи співпрацюють з цією країною міжнародні фінансові організації. Так, як то кажуть, легше заходити. Ні, це набагато складніше. А це ж визначає і вартість грошей, і прийняття рішень, і так далі. Так от я поясню. Судова реформа повністю зупинена командою Зеленського. Чому? Ми розуміємо, через плівки труби, через плівки Єрмака і через інші плівки. Вони хочуть ручного управління судами. Друге, реформа корпоративного управління повністю зупинена. Чого варто тільки звільнення, вибачте, пана Коболєва, з незаконне звільнення, що визнано зараз владою, з «Нафтогазу». Окей, ми можемо по-різному відноситися до цих людей, але питання в процедурах, питання в повазі до корпоративного управління. Третє – боротьба з корупцією. Ну про що вже говорити, коли навіть гроші, які нам, міжнародні фінансові організації, виділили на боротьбу з ковідом, слуги вкрали. Вони їх виділили на своє велике крадівництво, і через велике крадівництво, вибачте, вони вам що завгодно можуть говорити, почитайте експертів-журналістів, що вони кажуть. 20% мінімум крадеться. І наступне. Повна відсутність боротьби з корупцією, навіть більше. Вони атакують НАБУ, вони атакують зараз конкурс по САП. І оце і є причини, через що сьогодні міжнародні фінансові організації не співпрацюють. І увага! Замість того, щоб брати дешеві гроші у міжнародних фінансових організацій, роблячи реформи необхідні для країни і українців, що вони гроші роблять? Вони будують піраміду ОВДП, де гроші в 3-4 рази дорожче, ніж те, що можна було зробити з міжнародними фінансовими організаціями. Пані Олена, питання, напевно, до вас. От щодо співпраці, без всякої, напевно, відповіді, я хочу почути від вас відповідь на моє запитання. Марченко заявляв у квітні про те, що зараз у нас 2 місяці буде на те, щоб ухвалити необхідні домовленості. Ми рухаємося за планом, у нас є свій маршрут, дорожня карта, що треба ухвалювати. Давид Арахамі, голова вашої фракції, казав про те, що ми до 1 червня ухвалимо всі необхідні законопроекти, які від нас вимагає МВФ. 11 червня ні законів, нічого. Ви монобільшість, нагадую, коли вам потрібно було ухвалити закон про землю, ви його ухвалили. То це свідоме неухвалення, саботаж чи що? Давайте я розкажу буквально ще декілька речей стосовно грошей Міжнародного валютного фонду. Гроші, які надає ця інституція, за їх рахунок ніколи не фінансуються державні видатки.
Ну, тобто про це все всі знають і не можна ніколи? Казати ніколи. Вивчали дають виключення. Ви історію вивчали? Я вивчала історію, так як і вивчала про те, що жодна програма, яка надавалася, їх було 10 в Україні, вона до кінця не була завершена. 2008 чи 9 рік? Я вас не перебувала, слухала дуже уважно. Це по-перше. По-друге. І в 15-му розрішили. Колеги, давайте я закінчу. Будь ласка, ви сказали там свою там міру популізму. Можна я тепер скажу? Ні, ми вашу помилку виправили просто, вибачте. Добре, ви довиправлялися вже всіх помилок. Проблема в тому, що в минулому році, коли в червні була підписана програма з Міжнародним валютним фондом, ми розраховували отримати другий транш, ну, звичайно, скоріше, ніж це відбувається прямо зараз. І звільнили потім Смолія, що стало першою перепоною. Було декілька речей, які стояли на заваді. Ну, по-перше, це було ухвалення так званого, як на народі знають цей законопроект як антиколомойський. Ви пам'ятаєте, що Міжнародний валютний фонд очікував, наскільки він буде ухвалений чи не ухвалений. Потім у нас була дуже неприємна ситуація з Конституційним судом, коли були намагання і спроби зруйнувати антикорупційну інфраструктуру. А для міжнародних інституцій це надзвичайно важлива історія, щоб антикорупційна інфраструктура в країні, де надається допомога, працювала. Потім у нас була величезна кількість так званого поправочного спаму, який ми там долали буквально там місяцями і місяцями. На сьогодні в парламенті знаходиться більше 10 законопроєктів, які нам потрібно ухвалити до 1 липня. Ми розраховуємо на те, що якщо потрібно буде проводити і позачергові сесії, то ми будемо їх збирати, тому що до цих законопроєктів вже подано більше ніж 3 тисячі правок, так, а якщо бути точним, 3 тисячі... Один сесійний день. 3180 поправок вже подано до тих законопроєктів, на які очікує Міжнародний валютний фонд. Ці законопроєкти, вони стосуються судової системи, вони стосуються банківської сфери, вони стосуються НАБУ, вони стосуються, один законопроєкт стосується спрощення приєднання до газових мереж. Тобто це всі закони про... оздоровлення судової гілки влади, це закони про антикорупційну інфраструктуру. Але оці 3180 правок, вони також можуть заблокувати роботу, це робить опозиція. А від кого ці поправки? То хто винен в тому, що такі прекрасні закони не хочуть ухвалювати? ОПЗЖ, ГОЛОС, хто? В нас є ОПЗЖ, який завжди використовує можливість... Тільки по земельному питанню. Ми давали багато Олена, поправок. Якби ви писали сьогодні... нормальні закони, правок би не було. Ви ж пишете непрофесійні, некомпетентні закони. Тепер стосовно нормального закону. Давайте. Стосовно нормального закону, який також нам потрібно ухвалити для продовження співпраці з МВФ. На сьогодні ота процедура, яку ви так грамотно ухвалили, да, що Конституційний суд її скасував, стосовно призначення керівника НАБУ. І нам зараз потрібно цю ситуацію виправити і привести законодавство у відповідність до Конституції. Це стосовно, як ви гарно все професійно ухвалюєте. І цей законопроект нам потрібно з вами також розглядати, тому що він стоїть на контролі у міжнародного фонду. А ви, виходить, блокуєте? Пані Олено, з вашою повагою. Цікаво, Артур, що мені подобається, от слуги чи брешуть, чи некомпетентність показують. Конкретні приклади, і ще в них майже в кожному законі корупція. Майже в кожному. Конкретні приклади. Причому, знаєте, що цікаво? Чим більш гарна назва закону в них, тим це більший сигнал, шукай корупцію всередині. Конкретний приклад. Назва закону, який вноситься в зал. От я можу помилитися в словах, але не помилюся в сенсі, в смислі. Про допомогу лікарям у боротьбі з ковідом. Ну, спробуй не проголосуй такий закон. Читаємо закон. Знаєте, що там написано? Знизити уставний капітал банків з 500 мільйонів до 200. Ні, я про що говорю зараз. Це ж МВФ зараз не стосується. Це приклад, це просто приклад. Окей, я не знаю, можливо, це і правильна ідея. Але от поясніть мені, яким чином уставний капітал банків з 500 до 200 відноситься до допомоги лікарям у боротьбі з ковідом? До чого я це веду? Щоб будь-який закон і ті, які на контролі у наших міжнародних партнерів, в них дуже багато речей всередині, які дійсно професійним депутатам приходиться виправляти. Я бачу, а зараз щодо помилок, пані Кіра, Несторе, але якщо можна, тому що є ще інші учасники ефіру. Мене тут звинувачили, що ми там якісь помилки зробили. Давайте щодо помилок. Зробіть, будь ласка, так, щоб пенсія була 120 доларів, а це сьогодні було би 3,5 тисячі гривень мінімальна,
і 5,5-6 тисяч гривень була би середня. Це так, як було тоді, коли ми робили помилку. Коли ви робили, я же перебивав, перебивали, коли ви робили, був Азаров, який сказав, що країна стоїть перед банкрутством. 13-й рік, грудень, пані місяць, Олена, всі пам'ятають. Пані давайте, Олена, будь ласка, будь ласка. Пані Олена, країна стояла на колінах. На колінах. Потрібно було звертатися до Росії. Я можу голосом теж взяти. 15 мільярдів доларів тоді просити. Єлена, я можу взяти голосом, не треба. Будь ласка. Пожалуйста. Будь ласка. Давай, я спокійно вас слухаю. А чого ви нервничаєте? Я взагалі не нервую, тому що ви себе поводите не дуже коректно. Я ж коректно говорю. Зовсім некоректно. Коректності заради. Ми зараз обговорюємо пенсія, проблеми Міжнародного валютного фонду і співпраці з Україною. А це пов'язано з Міжнародним валютним фондом. Тому що вони впливають на розмір пенсії українських пенсіонерів. При всій повазі, пані Олено, не перебувайте, будь ласка. Які були пенсії при вас, будь ласка, ми всі добре пам'ятаємо. Пані Олено, пенсіонери добре пам'ятають, яка у них була пенсія в 13-му році. Керування Азарова пам'ятають. Пані Олено, які добре пам'ятають, які у них були платіжки. Коли ціна газу була 700 гривень, це об'єктивності заради, скажу, можна, сьогодні... Я підніму руку, сьогодні, добре? Можна, просто інші учасники ефіру також зачекались, пане Олено. Сьогодні це було би 2500 гривень, я чесно говорю. Позбираються кріпкі хазяйствіники, бачите? І пані починається Олена, якась дика щодо... дискусія, пані коли Олено, присутній один представник мене перебувати, влади. Скільки я буду говорити? Давайте, говоріть. От, це вже краще. Давайте дамо змогу, пані... Я закінчую. Якщо закінчую. Можна, да, будь ласка. Я ж не можу говорити, тому що неможливо говорити. Ви зараз стосунки з'ясовуєте, а не конструктив даєте. А зараз щодо спаму. Ви ж прийняли спеціальну процедуру щодо випадку, якщо подано більше 500 правок, ви можете їх скоротити, якщо не помиляюсь... З двох тисяч. Ви можете їх скоротити до абсолютного мінімуму, якщо не помиляюсь, по 7 правок для фракції. Спецпроцедура. Спецпроцедура, і проголосувати, за декілька годин. Тобто, ви так боїтесь, або ви так хочете, як ми боїмося. Я точно вас поэтому, не боюся. Пожалуйста, якщо ви не в состоянии приймати рішення, не ищите виноватих. Вас монобольшинство, у вас спецпроцедура по любому законопроекту. Просто ви не хочете, тому що ви боїтесь і ви не готові. Да. Зрозуміло, абсолютно, відреагуєте. Да. Відреагуєте, пані Олено, просто ласка, час обмежено, вибачте, дамо змогу. Дамо. Скоро пані... маємо на рекламу, просто йти, щоб ще ну, всі розумілися. Да. Дивіться, тут так. Звинувачення ми йдуть постійно. Ми даємо вам змогу. Дякую, так. Дякую. 2013 рік, я хочу, щоб вся країна ще згадала ці речі, дійсно Україна стояла на порозі банкрутства. І тоді Янукович прийняв пропозицію Росії стосовно отримання 15 мільярдів доларів допомоги. І ми знаємо, чим це закінчилось. Це був кредит, а не допомога. Ну, кредитна допомога, так. Да. І це, чим це закінчилось? Закінчилось війною, закінчилось тим, що у нас зараз немає Криму. Тому давайте, будь ласка, ви не заговорюйте тематику, яка стосується того, до чого ви докерувалися і в якому стані була країна. Це перше. Це була репліка, пані Олено. Дякую. Да. Пані Кіро, да. Від цього тижня рік, як співпраця з МВФ на паузі. Давайте дивитися, що вимагав МВФ і що було зроблено за рік. Вимагали не тільки те, що потрібно МВФ. Насправді судова реформа в Україні потрібна не МВФ, вона потрібна Україні. Боротьба з корупцією потрібна не МВФ, вона потрібна Україні і українцям. І проблема в тому, що за цей рік ми не показали навіть прогресу. Ми не показали прогресу, тому що влада зараз виглядає як той студент, який все відкладає на останній тиждень. У нас залишилося буквально 3 пленарних тижня, за які потрібно прийняти велику кількість законопроєктів для того, щоб отримати і повернути довіру від МВФ. Що відчуваю, шансів немає з такою. Шансів дуже мало, тому що МВФ це, знаєте, такий дуже прискіпливий вчитель. Йому не можна буде здати якусь так на швидкоруч зроблену домашню роботу, за якою ми хочемо отримати підтримку. Нам потрібно зробити якісні законопроекти. Перш за все, законопроект про судову реформу. Нереально за 3 тижні прийняти достатньо законопроєктів, які є частиною пакету про судову реформу. Саме тому зараз очікувань до того, що ми отримаємо підтримку від МВФ, дуже мало. Що потрібно зараз робити? По-перше, сконцентруватися на якісних законопроєктах, які дійсно будуть потребувати мінімальної кількості правок. По-друге, потрібно всіми кроками своїми показувати, хоч поступову, хоч величезну, кроки в
цьому напрямку. Зараз ми стоїмо на місці, ми навіть кроків не показуємо. І дійсно, правда, ми щоразу втрачаємо довіру. Щоразу, коли, а цього року було, здається, 3 перегляди умов, щоразу, коли такі перегляди відбуваються і ми їх провалюємо, пані Кіро, ми втрачаємо довіру. Пані Кіро, вимушена вас переривати, але обіцяю, що продовжимо дискусію після короткої реклами. І з нами буде на прямому включенні Данило Гетманцев. Так, це голова податкового комітету Верховної Ради. Спитаємо в нього ще про плани монобільшості на наступний, принаймні, пленарний тиждень.